My name is Nicole. I live in Vienna. Восьмирічна Ніколь уже два роки вивчає англійську мову. Хоча й виникають певні труднощі в опануванні мови, юна рівнянка зупинятися на досягнутому не збирається. Адже дуже хоче здійснити свою найзаповітнішу мрію. Бо я хочу подорожувати в інші країни. Допомогти здійснити мрію Ніколь може Центр вивчення англійської мови, який уже 10 років базується у Рівненській обласній бібліотеці. Наразі у центрі реалізовується два великих проекти – ресурсний центр для викладачів англійської мови та вікно в Америку. Англійська мова зараз набуває особливої актуальності для України, адже 2016 рік визнаний роком саме цієї мови. Відповідний указ підписав президент нашої держави Петро Порошенко. Керівник проекту «Вікно в Америку» Світлана Волкова каже, за 10 років центр став багатофункціональним. Я вважаю, що це найсучасніший центр, де є абсолютно всі унікальні важливості на сьогодні, щоб реалізувати указ президента з вивчення англійської мови. Найбільш ефективним та популярним у процесі вивчення англійської мови виявився проект «Вікно в Америку». Його реалізацією займається посольство США в Україні. Аташе з питань бібліотек Валорі Лі зазначає, що Україна взяла правильний курс на 2016 рік. Хочу сказати, що атмосфера в цих центрах скрізь дуже схожа, дуже подібна, тому що вони наповнені молодими людьми, які хочуть вивчити англійську мову. Ця мова їм потрібна для того, щоб володіти фахом, але і їм подобається вивчати це їх англійську мову. Це вони отримують від цього задоволення. І атмосфера в таких центрах є дуже дружня, і вони наповнені людьми. Національна програма вивчення та популяризації іноземних мов в Україні GovGlobal також має кілька напрямків роботи. Зокрема, це запуск проєкту «Україна говорить». Він націлений на привернення всенародної уваги до проблеми вивчення англійської мови. Також планується запустити інтернет-ресурс UAEnglish.org. На його сторінці користувач зможе знайти для себе інформацію про курси, клуби, сайти та кінотеатри, де показують фільми мовою оригіналу. Представник програми GovGlobal в Україні Любов Залюбовська каже, такі проекти важливі для майбутнього нашої держави. Та якщо ми хочемо спілкуватися, якщо ми хочемо інтегруватися в міжнародне європейське суспільство, нам не обійтися без знання мов. Англійська мова є найпопулярнішою у світі. В яку країну ви б не поїхали, знання цієї мови є інструментом для спілкування. Тому багато людей, в тому числі й на Рівненщині, вивчають її самотужки. Будемо сподіватися, що після указу президента її вивчення стане ще інтенсивнішим. Павло Невесенко, Катерина Сірук. У ритмі подій.